2014-й буремний політичний рік неабияк позначився і на фінансовій ситуації в краї. З одного боку, бюджет області був виконаний, тобто всі заплановані надходження зібрали. Проте вдалося це не усім районам і містам. Виконання планових показників доходів загального фонду місцевих бюджетів області забезпечили 19 районів та 2 міста обласного значення. Найкраще спрацювали Городоцький, Шепетівський, Дережнянський, Летичівський, Староконстантинівський, Кам'янець-Подільські райони. Не забезпечили виконання плану 4 міста, серед яких Шепетівка, Староконстантинів, Кам'янець-Подільський, Славута та Полонський район. Зібрані до бюджету гроші пішли насамперед на виплату зарплат, стипендії, оплату витрат на енергоносії, ліки, харчі і не тільки. Щоправда, зарплати ці залишилися вкрай низькими, а більшість районних бюджетів наростили податкові борги. Низький рівень заробітної плати був у Старосинявському, Теофіпольському, Полонському, Новоушицькому, Дунаєвецькому, Ярмолинецькому, Ізяславському, Дережнянському, Білогірському району. Низька середньомісячна заробітна плата у місті Кам'янець-Подільському, яка за 2014 рік склала лише 2457 гривень, борг до місцевих бюджетів збільшився на 35% на 17,5 мільйона гривень і станом на 1 січня складав 66,6 мільйона гривень. Податковий борг зменшився лише у двох районах – Ярмолинецькому та Ізяславському. 18 районів та 6 міст обласного значення лише наростили цей показник. Водночас у районах і містах не вміють правильно витрачати гроші. Йдеться про субвенції, які систематично повертаються до державного бюджету через те, що їх не освоїли на місцях. З метою запровадження нерозберігаючих технологій з обласного бюджету було виділено 14,4 мільйона. Проте використано тільки 7,8 мільйона гривень. Кричущим є той факт, що деякі місцеві органи влади по декілька, навіть років, не використовують ці кошти. Проєкт змін до головного кошторису області передбачає насамперед пропорційний розподіл між районами і містами субвенції у розмірі майже 460 мільйонів гривень. Їх держава виділила Хмельниччині на пом'якшення наслідків здорожчання енергоносіїв. Проєкт змін до бюджету передбачає також збільшити його видаткову частину майже на 103 мільйони гривень. За задумом, це дозволить вирішити невідкладні питання соціально-економічного розвитку краю, зокрема і пом'якшити удар від девальвації національної валюти. Більше 15 мільйонів цих грошей пропонується спрямувати в галузь охорони здоров'я на оновлення медичного обладнання. Всі пропозиції структурних підрозділів адміністрації у проєкті бюджетних змін будуть враховані, пообіцяв голова колегії Михайло Загородний. Він також наголосив, витрачаючи надані гроші, посадовці мають підтримати насамперед місцевих товаровиробників. Розпорядники коштів мають працювати над тим, щоб максимально кошти, які ними витрачаються, на придбання матеріалів та послуг, були придбані у підприємств Хмельницької області, у виробників Хмельницької області. Отже, проєкт змін до обласного бюджету на поточний рік ухвалений. Протягом наступного тижня документ розглядатимуть депутати краю у постійних комісіях. Затвердження його заплановане на 7 квітня, коли відбудеться пленарне засідання чергової сесії обласної ради. Анна Михайловська, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.